вкусные уже чипсы я сейчас себе насыплю. Вночі прокинувся і тепер чіпсів хочеться. Сьогодні полуночі чіпсів захотілося. Це чіпси, вони не так, вони не на розвіс. Навіть не в пакеті. Верніше в пакеті. Таком, ну. Так то не в пакеті вони. В коробці були. Отакі. Ну тут нічого не понять. Нічого не зрозуміло. Що тут написано? Не зрозумілий язик якийсь. От два слова таке зрозуміло. Cornflakes. Кукурузні. Пластівці, мабуть. Тіпс. Тіпс ще зрозуміло. Ну толку від цього тіпс, якщо воно. Він зна по якому. Як їх готувати? Нічого не поняти. Добавляти туди тільки ці яких. Овочі, фрукти. Чи заливати водою, чи теплою, чи холодною, чи молоком, чи може. Да, напевно, молоком їх заливати надо. Я ніколи таке не їв. Може, колись і їв. Ну, один раз в житті. Уже не помню. А зараз? Зараз їх. Просто хрумаю. У мене тарта. Нормально гуманітарка. Чай. Із Кенії. Печиво. Оригінальний бісквіт. Марія. Да. Можна чіпси з чаєм попробувати. Так завтра зробимо. А може і сьогодні. Там гуманітарки. Достатньо хороша. Там. А, сейчас покажу. Молоко там. Консерви. Це все з одної гуманітарки. Шесть штук. Ой, як. Свинин тушкованих. З макарошками хорошо пішли. Макарошки, правда, одна упаковка. Дуже це погано. Я б хотів ще таких макарошок. Паста Сопрано. Паста Ді Кваліта. Оригінал Італіана Технологі.
400 грамм. І жалко, що один тільки сок такий. Дуже хороший сок. Макарошки одні. А, ще хороший шоколад був. Ну, один так же. Мілк. Мільк вимить.